ефірі програма «Твій світ». Сьогодні я вас запрошую у свій рідний клас на відкритий урок образотворчого мистецтва. Доброго дня, діти! Доброго дня! Дуже приємно, що ми сьогодні проводимо такий надзвичайний чудовий урок, присвячений, знову ж таки, надзвичайній чудовій порі року – це зимі. Сьогодні ми з вами проведемо нетрадиційний урок, тобто ми використаємо всі можливі нетрадиційні техніки. Я знаю з свого досвіду і знаю по ваших роботах, що саме коли ми працюємо нетрадиційно, ви свої роботи виконуєте дуже гарно і незвичайно, і кожен передає свої почуття, свій світ, свою фантазію. Але перед тим, як розпочати практичну роботу, я би хотіла, щоб ми з вами узагальнили трішки свої знання з теми живопис. Так? Хто мені скаже, діти, що таке живопис? Будь ласка. Живопис – це вид образотворчого мистецтва, який малюється фарбами. Так, робота якого виконується за допомогою фарб. Подивіться, будь ласка, всі ось на ці ілюстрації, які є перед вами. Так? Зрозуміло, що ці ілюстрації, картини, фотографії об'єднує одна тема. Яка тема? Зима. Зима, так? Отже, а якщо ми подивимося і скажемо, в якій гамі вона виконана? В холодній. В холодній гамі, дуже добре. Скажіть, діти, а які ще види пейзажів і що таке взагалі пейзаж? Пейзаж – це зображення чого? Природи. Природи, так. А які види пейзажів ви знаєте? Міський, сільський, гірський. Будь ласка. Мариновий. Марина. Марина – це що в нас? Морський пейзаж. Діти, ви вже працювали неодноразово, не в традиційних техніках, да? От скажіть мені, будь ласка, свої враження, чим нетрадиційна техніка відрізняється від традиційної? Будь ласка, Даш. В традиційній техніці використовується, наприклад, тільки акварель. А нетрадиційна техніка – це може бути свічка, акварель, може бути гуаш. Можемо підручні матеріали так застосовувати? Дивіться, в нас сьогодні дуже незвичайне завдання, тому що ми сьогодні будемо створювати пейзаж за допомогою акварелі і воскової свічки, за допомогою картону, білої гуаші і ватних паличок, і за допомогою акварелі та солі. Так? Отже, діти, ви вже працювали в всіх цих техніках. Я можу багато чого розповісти, показати, але я би хотіла, щоб ви мені сказали, наскільки ви зрозуміли цю техніку і як правильно працювати в цій техніці. Хто? Будь ласка. Потрібно спочатку зробити ескіз за допомогою ліфця, але не сильно натискати, щоб свічка не просочувалася. Не просочувалася крізь олівець. Так, не просочувалась, правильно. А потім потрібно це все нанести що? Нанести акварель. Акварель нанести, да. Тобто, будь ласка, сідай, ви знаєте, що сніг – це залишається поверхня, яку ви провели, лінію, яку ви провели свічкою, так? Тепер друга група. Скажіть, будь ласка, розкажіть мені, будь ласка, як працювати в вашій техніці? Давай, Іванка. Нам потрібно ватні палички макнути у білу гуаш, але для цього також потрібен темний картон, щоб чіткіше, щоб був контраст. Контраст, різке протиставлення кольорів, так? Да? І потім наносимо, можна легенько зробити ескіз або обійтись без нього. І таким чином за допомогою паличок і гуаші намалювати чудовий малюнок. Дуже добре, дякую. Діти, а в вашій техніці, будь ласка? Потрібно нанести ескіз також простим олівцем і сильно не натискати. А чому сильно не натискати? Акварель має ефект прозорості. Прозорості. Тому олівець буде видно. Потім потрібно, поки фарба ще не висохла, засипати сіллю. А що сіль дає? Вона трохи вбирає фарбу. Вона вбирає, діти, трошки фарбу, так? Да? Створює ефект сніжини. Отже, діти, ви все гарно дуже зрозуміли. Ваше завдання сьогодні – створити незвичайний світ казкової природи, передати свої враження, свої почуття, а саме створити в нетрадиційній техніці зимовий пейзаж. Наш клас поділився на три команди. Кожна команда працює у своїй техніці. Скажи, будь ласка, у якій ти техніці працюєш? Я працюю акварелью та восковою свічкою. Яка тобі техніка подобається найбільше? Мені подобається техніка акварелі з восковою свічкою.
Вона моя улюблена. А які ще техніки ти знаєш? Можна робити гуаші на картоні, можна акварелі з солью. Також можна витинанку робити. Є багато різних технік. А у якій техніці працює твоя команда? Моя команда працює в техніці пуантилізму. Чи подобається тобі ця техніка? Так, звичайно. В якій техніці працює твоя команда? Моя команда працює в техніці акварель і ціль. Що ти хотів би зобразити на цьому малюнку? Ну, я дуже люблю сніг і хотів би показати, що, ну, як я його люблю. Я бачу, ти вже домалював свою роботу. Що ти там хотів зобразити? Я хотів зобразити тут зиму. Ось мені подобається техніка, яка має назву динаміка лінії, тому що ми там малювали каракулі, а я дуже це любив роботи у дитинстві. Наприклад, зараз у нас вже є готові роботи, які зробили всі три команди. Ну, що тебе надихнуло на створення саме такої роботи? Новорічний настрій, щоб випав сніг та новорічна ялинка, під якою всі знайдуть новорічний настрій та подарунки. Добре, дякую, молодець. Ну, от цікаві дуже роботи. Скажи, будь ласка, що саме надихнуло на створення? Мене надихнула моя любов до тварин. Мені здається, вони будуть гарно дивитись в зимовому пейзажі. Ну, сподобалось тобі працювати в цій техніці? Так, мені сподобалось дуже працювати в цій техніці. Саме воскова свічка, вона так, ми бачимо, дуже гарно передає білий сніг. Добре, Даша, дякую. Ось це моя робота. Я хотіла зобразити природу, так, ну, тобто зимовий пейзаж, який би дуже чудово і гарно дивився у контрасті з білим кольором. І це також підтверджує тому, що природа завжди є неймовірна і чудова у будь-якій техніці. Добре, молодець, дякую. Де ти взяв такий гарний сюжет для створення такої роботи і що тебе надихнуло? Я хотів намалювати саме такий малюнок, тому що в мене в селі є моя рідна бабуся і в неї теж дуже... Схожа хатинка, схожа. Да? І тобі от там затишно, коли ти приїжджаєш до неї святкувати свята. Дуже дякую, молодець. У тебе так багато сертифікатів. Де ти їх здобувала? Я розпочала навчатися 2 роки назад, коли мені було 13. У нас в Хмельницькому перші пішла на курси отрада, майстер нарощування нігтів, майстер манікюру. Вже хотіла давно піти, давно я любила займатися манікюром і цікавилась цим. І в один прекрасний день мама мене просто взяла і відвела на курси. А хто був твій перший піддослідний? Звісно ж, мама. Я їй перший зробила манікюр. Не без крові, звісно ж. Але з часом вдосконалювалася і все було добре. Як ти вибираєш малюнок і колір для свого клієнта? Ну, в першу чергу клієнти самі обирають, що вони хочуть, але все ж я їм раджу, за дивлячись на їхню зовнішність, на їхній тип характеру, яка людина, з яким настроєм навіть до мене прийшла. Чи вони хочуть щось веселого, весняного, чи навпаки, щось темного, якщо не найкращий період.
зараз людина переживає. Якщо людина дуже весела, то я оберу якісь яскраві кольори, якийсь цікавий дизайн. А якщо б твій клієнт був шахматистом, то б який декор ти йому порадила? Я б, мабуть, обрала саме чорно-білий якийсь манікюр з елементами графіки, який буде відповідати його захопленню. Ти вже вирішила, куди в майбутньому будеш поступати? Ні, я ще точно не визначилась, але я думаю, що це буде щось зв'язано з людьми. Можливо, на психолога навіть. Але все ж я буду продовжувати займатися манікюром. Напевно, краще робити ліпку на штучних нігтях? Так, тому що там є більше місця для того, щоб зробити. Але, в принципі, це не має великого значення. Я люблю китайський розпис, там іде плоска кісточка, скошена, і на неї наноситься декілька кольорів. Ну, завжди, найчастіше два. І темніший, і світліший. І вже так малюється. Також різні квітки, різні, абсолютно все. Настя, а тобі, так, по секрету скажи, доводилося робити шпаргалки на нігтях? Ні, клієнтів таких не було, але був такий час, коли я сама навіть собі такі шпаргалки писала. Не дуже успішно, скажу я відверто, але спроба була. Твої поради людині, яка тільки починає цю справу, манікюр? Головне, ніколи не розслаблятися. Завжди бути готовим до будь-чого, до будь-яких клієнтів, до будь-яких людей. Ніколи не буде легко, завжди буде важко, але воно того варте. Головне – бажання.